Смілянській міській дитячій бібліотеці відбулося літературно-мистецьке свято «Шевченко – це Україна, Україна – це Шевченко». Захід був присвячений 209-й річниці з дня народження знаного письменника Тараса Григоровича. У залі зібралися діти та дорослі, щоб пригадати творчість нашого талановитого земляка. Вихованці дитячої школи мистецтв і будинку дитячої та юнацької творчості старанно підготувалися і продемонстрували свої творчі здібності присутнім на святі гостям. Діти декламували вірші, співали пісні, грали на музичних інструментах. Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову, чудову, благаю. До вас звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полите козацькою кров'ю. Живе Україна, героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і Гроду калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісні любіть, бережіть Україну. Також на свято завітав знаний місцевий поет, який розповів про шлях професійного становлення, перше знайомство з Кобзарем та зачитав свій вірш, присвячений Тарасу Шевченку. На Чернечій горі, над правічним Дніпром, тихим сумом спускається вечір, і в пошані небесно схиляє чоло голубінь. Ледь торкнувшись гори, сонце котиться вниз по Чернечі, туго промені струн одягає на кобзи дубів, і рождається пісня за обрії лини, прокидається дух, що підводить з колін від козацтва Черкас, козаків Чигирина, батьку Тарасе, тобі наш уклін. Шевченко – великий поет, яким пишається не лише Черкащина, а й вся Україна. Пам'ятаємо та вивчаємо його творчість, яка завжди буде актуальною та живою.